Сьогодні минає 202-га річниця від дня народження українського поета, художника, громадського і політичного діяча Тараса Шевченка. У Луцьку біля його пам'ятника відбулося мистецьке дійство «Нас єднають думи Кобзаря». Громадськість краю і представники влади поклали квіти до монумента і взяли участь у щорічній акції «Мій Кобзар». А в Палаці культури Луцька учасники свята переглянули виставу «Великий льох». Уже вчетверте поспіль у Луцьку відбувається акція «Прийди зі своїм кобзарем» або «Мій кобзар». Цього року, в день 202-ї річниці від дня народження великого українця, біля його пам'ятника ніде яблуку було впасти. В акції взяли участь більше сотні шанувальників творчості українського літературного генія. Я жила, жила в Казахстані. З Казахстана ми їхали сюди на родину з чоловіком. І чоловік купив цей кобзар. От. Це був 56-й рік. Кобзарик є новий, 2012 року, придбала, власне, ради от таких і заходів. Відома волинянка Галина Кажан прийшла із факсимільним перевиданням Кобзаря, що побачив світ 1887-го. У її колекції чимало примірників славетної збірки. Мені дуже зараз шкодую, що я мала таку звичку інколи дарувати. Дарувати книги, і от коли я була перший раз у Франції, мені наша діаспора подарувала кобзар, один старенький дідусь, ще видання дореволюційного періоду. Ну, я приїхала, звичайно, хотіла зробити приємність Миколі Коделі і подарувала йому спис підписами. Але, на превеликий жаль, от пройшов час, коли вже світлиця Коделі організована при музеї, мого кобзаря там немає. У рамках акції переможців обирали у таких номінаціях, як найповажніший і наймолодший учасники, найдавніше видання родини, які були з кобзарями. Усі переможці отримали сучасні видання кобзаря і новий диск дуету «Душа Волині». Він учитель, він зараз нахилив голову і нас учить, що ми об'єдналися. Учить нас нещасних, що тих злодіїв, що вони крали, то країну не зграбовували. Йому вклоняється всенький світ. Всенький світ його знає. В школі ми вивчаємо його вірші. Вірші, біографію його. Які вірші знаєш? Знаю цей. Мені 13-й минало. Садок вишневий коло хати, заповіт. Він дуже відомий поет. Спочатку він був у наймені. Його батько був кріпаком, а згодом він прославився на весь світ. Його вірші стали якби дуже знамениті, і сам він його шанують досі зараз. Ставлять на кожній вулиці, на кожному місці його пам'ятники. Підходять, дивляться, шанують. Урочистості продовжилися мистецьким дійством «Нас гуртують думи Кобзаря». Біля пам'ятника великому українцю зібралися представники громадськості і влади. Слова «Обніміться ж, брати мої», воно ж написано вже десятки років тому, сотні навіть, так? І те, що на сьогоднішній день робиться в Україні, воно якраз і є актуальним. Актуальним, тому що тільки разом, спільно можна побудувати нашу державу, державу Україну. Учасники мистецького заходу поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасові Шевченку, а також виконали гімн України. Окрім того, чимало шанувальників Шевченкового слова у Палаці культури переглянули виставу за його творами «Великий льох». Головний герой дійства – Великий Тарас, а в його особі – весь український народ. Лірники – це, як не сумно, це все-таки ми, українці. І що б з нами не робили, яке б нас лихо не гнуло, все одно, коли приходить край, коли вже неможливо далі терпіти, українці постають і борються за свою волю, за правду, за справедливість. І, ну, як співає в кінці, в нас звучить музика Вакарчука, все буде добре. Ми віримо, що в Україні все буде добре.